Добіг час новин на першому західному. Розповідаємо про найголовніше, що трапилося в Україні і на Львівщині, зокрема. Вітаю вас. Україна вимагає від Росії демонтувати Керченський міст та припинити інші незаконні дії в Чорному та Азовському морях. І з такими вимогами наші дипломати звернулися до Гаазького суду. Наступного року українські військові можуть піти у контрнаступ, адже для цього будуть усі необхідні можливості, зазначили у виданні «Вашингтон Пост». Та цинічний удар по житловому сектору Харкова. Більше про головні події вівторка в нашому огляді. Російські терористи скинули на Харків більше 5 авіабомб. Деякі влучили у багатоповерхівки. Атаки зафіксовано на Київському та Салтівському районах міста. Є загиблі та постраждалі. Вночі російські терористи завдали 6 ударів по Запоріжжю та Приміському району. Гатили коригованими авіабомбами. Прилетіло в приватний сектор. Одна людина загинула. 4 серед них двоє дітей поранено. Сиділи, чуємо свист 3 секунди і розірвалося все, осколки полетіли. Бабуся сиділа жива, а її син під завалами. Почали його витягати. Ну він загинув. 9 людей поранено на Херсонщині. Росіяни атакували місто дронами. Зокрема, один із безпілотників влучив в автомобіль швидкої допомоги. Постраждали фельдшер та водій. Це кадри ніби з американського бойовика. Так нині виглядає Вугледар. Рашисти намагаються захопити місто. Українські військові продовжують полювати на триколорну техніку. Цього разу захисники знищили бойову машину піхоти. За допомогою FPV-дрона підлетіли до бляшанки і перетворили її на величезну купу металобрухту в вогні. Неймовірний пейзаж. Працівники Служби безпеки та розвідувального управління затримали колаборанта, який допомагав окупантам катувати українських патріотів під час окупації Херсона. Після ж деокупації міста ворожий поплічник залишався в Херсоні і тривалий час переховувався від правосуддя. Тюнінг по-українськи. Наші умільці дещо переобладнали американський «Хаммер». Тепер в машини надійна броня, а захищає її ось така антидронна сітка. Він був такий, як типа пікап. Зараз це повністю броньований автомобіль. До сліз. Маленькі дівчата зі Львівщини передали військовому гроші, які вони зібрали, продаючи браслети. Загалом школяркам вдалося зібрати 1317 гривень. За ці кошти військові придбали сухий душ на фронт. На ці гроші я накупив такі штуки. Це сухий душ. Дівчатка, ваш подарунок я передаю бійцям. На Львівщині викрили підпільне виробництво бензину, який продавали у мережі місцевих автозаправних станцій. Викрили злочинну схему детективи Бюро економічної безпеки. Слідство встановило, що схему організував директор двох підприємств – мешканець Стрийського району. Разом зі спільником він виготовляв нафтопродукти на потужностях однієї з компаній. Готову продукцію продавали на підконтрольних АЗС. Попередньо встановили, що у такий спосіб виготовили понад 22 тисячі літрів бензину. Під час обшуків у ділків вилучили контрафактні нафтопродукти вартістю понад 1 мільйон гривень. За результатами експертизи встановили, що пальне вимогам ДСТУ не відповідає. Якщо провину доведуть, то учасникам злочинної схеми загрожує ув'язнення на термін від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Тиждень здоров'я у Львові. Відсьогодні запрацювали медичні намети, де можна безкоштовно перевірити здоров'я. Ініціатива триватиме 5 днів, до суботи включно. Один із таких наметів сьогодні працює на площі Ринок. Тут із 11 до 18 можна було виміряти тиск, перевірити роботу серця, пройти тест на ВІЛ-інфекцію, гепатити Б і С, перевірити гостроту зору, визначити рівень тривоги та навіть укласти декларацію з сімейним лікарем. Я в захваті, чесно кажучи, що от таке от зробили. Ну дійсно, не кожна людина може попасти до лікаря. От я сьогодні записувалась. Аж на слідуючий вівторок. Цукор перевірила, підвищений, тиск трохи підвищений. Вагу перевіряли, тиск перевіряли, кров націю.
кров на цукер. Я був у лікаря давненько, дізнався сьогодні, просто йдучи по площі ринок. Здаю аналіз, такий загальний аналіз крові на різні інфекції. Також у межах тижня здоров'я можна буде зробити щеплення. Спеціальний вакцинальний автобус, який буде завтра, 25 числа, стояти у місті Винники на вулиці Галицькій, 23. Також закликаємо мешканців прийти і провакцинуватися. Там є вакцини від ковіду, від правця, від дифтерії. Меднамети працюватимуть в найбільш людних місцях Львівської громади. За тиждень охоплять 31 локацію. Графік роботи медиків є на сайті Львівської міської ради. Десятки років жити з залежностями алкогольної, наркотичної, ігрової, а потім знайти в собі сили побороти хворобу та поділитися своїм досвідом з іншими. Побороти з допомогою реабілітаційного центру «Назарет», що біля Дрогобича. Це те місце, де повертають до повноцінного життя. І нещодавно центр відзначив своє 20-річчя. З цієї нагоди Радіо Перше мовило звідти. Студія «Радіо Перша» знову мандрує Львівщиною. Суботня зупинка – реабілітаційний центр «Назарет». Тут люди, які страждають від алкогольної, наркозалежності та ігроманії, повертаються до тверезого життя за допомогою спеціальних програм. Мені здається, що це дуже відповідає концепції програми «Інший погляд», щоб іншим поглядом про процес реабілітації поговорити з іншої локації, з людьми, які безпосередньо беруть участь у реабілітації. Це напрочуд сміливі люди. Мати сміливість визнати, що це хвороба, або мати сміливість визнати, що ти не вмів жити своє життя. Вихідними «Назарет» святкував своє 20-річчя. За цей час вдалося допомогти більш ніж тисячі людей. Чимало з них у святковий день приїхали до місця, яке подарувало їм ще один шанс. Серед них і Михайло Скорик. Він з Київщини, однак лікувався саме тут. 9 років тому він позбувся своєї наркозалежності. До того, каже чоловік, 25 років вживав. Я не ночував вдома, я жив по притонах. З дому виніс все, що тільки успів винести. І ну, цей «Назарет» була мамина остання надія. З цієї залежності можна вийти або побідітелем, або проігравшим. Тобто все залежить тільки від людини. Я маю 1,5 мільйона боргу. Відсутність квартири, і, здавалось би, життя було зруйноване. Але насправді, коли моя мама казала про те, що хоче від мене відректися, що вона не хоче мене бачити і знати, вона запропонувала мені варіант приїхати в центр. Перший місяць реабілітації закінчився з тим, що я спробував просто втікати з центру, дзвонячи додому, кажучи про те, що з мене хватить, мені треба вирішувати проблеми. Однак у результаті «з мене досить», Артур сказав, своїй залежності. Через майже півтора року він повністю її позбувся. Тепер волонтерить у «Назареті». До слова, сам центр ще 20 років тому більше нагадував руїни. Зараз кардинально інша ситуація. Клієнти «Назарету» порівнюють і свої зміни з центром. Людмила Помирко вживала алкоголь з 14 років. Порівнюючи, яка я приїхала сюди, я приїхала дуже злою і агресивною, бо, на превеликий жаль, алкоголь так працює, що він зруйновує психіку. Зараз я можу відверто сказати, що моя нервова система стабілізувалася. Я зовсім по-іншому дивлюся на світ, на людей. Жінка каже, вона вже на фінальному етапі лікування. Спершу теж не розуміла, що тут робить та чим їй допоможуть. За словами директора реабілітаційного центру, особливість їхньої допомоги в тому, що лікують не таблетками, а розмовами. За рік звертається в середньому десь 350 людей. Зараз в «Назареті» є 130 осіб, які шукають Бога, шукають тої духовності, щоб змінити своє життя. До слова, тепер у центрі допомагають і військовослужбовцям. Це психологічна допомога, яка не пов'язана із залежностями. Анастасія Стацик, Павло Замрій, програма «Очі». Якщо раніше уроки хімії в школі асоціювалися з нудною писаниною та лише вивченням таблиці Менделєєва, а про цікаві досліди доводилося лише мріяти, то мрії мають властивість здійснюватися. Цими вихідними у межах форуму «Дошкілля» відкрили хімічну лабораторію освітньо-наукового центру Львівської обласної академії наук.
Двері цієї лабораторії відчинені для учнів 5-11 класів. Тут є все необхідне для того, аби по-справжньому закохатися у хімію. Лабораторія цікава тим, що вона має таке наукове обладнання, де діти можуть проводити різноманітні дослідницькі роботи, готувати свої наукові проекти. Наприклад, тут можна перевірити склад води чи ґрунту та навіть спостерігати за вирощенням кристалів. Викладачі кажуть, все, на що вистачить фантазії. Звісно, досліди мають бути у межах учнівської наукової роботи. На відкриття лабораторії запросили школярів та школярок. Вони ж із захопленням спостерігали за дослідами та навіть робили фото на пам'ять. Управлінці ж кажуть, важливо, аби діти навчались безпосередньо від науковців. Ми вирішили, що найкраще, найефективніше створювати лабораторії спільно з університетами на базі університетів і кафедр. Цей підхід є найкращий, тому що діти приходять на місце і працюють на місці в тих лабораторіях спільно з науковцями, які є найвищого рівня. З обласного бюджету на створення лабораторії виділили трохи більше півмільйона гривень. Решту на ремонт приміщення додав Франковий виш. У нас зараз є на рівні області цілий план, як ми хочемо дітей знов закохати в такі предмети, бо ми віримо, що саме такі спеціалісти потім будують високотехнологічні підприємства або патентують винаходи чи технології, котрі застосовуються для кращої конкурентної спроможності України. Жіноча збірна України з гандболу готується до чемпіонату Європи. Уперше за 10 років українські гандболістки змогли вийти у фінал континентальної першості. Наприкінці листопада вони зіграють на груповому етапі з чвертьфіналістами Олімпіади, Нідерландами і Німеччиною, а також представницями скандинавської гандбольної школи – Ісландією. Як відбувається підготовка української збірної, бачила Алла Васьковська. У фіналі гандбольного Євро українок чекають сильні суперники. Акцент в підготовці роблять на захист і контратаки. У нас дуже сильна група, і це команди, які досить швидкі. Вони біжать, вони всі 60 хвилин біжать, і в захисті, і в напад. І в захисті теж вони добре грають, і здалеку кидають. Тому нам дійсно є над чим працювати. Постійно потрібно відпрацювати в захисті, для того, щоб побігти в контратаку. Тому що самі легкі голи з контратаки. Тому якщо ми будемо працювати добре в захисті, нам вдасться побігти і забити легкий гол. На тренувальних зборах присутні 22 гравчині. Вони виступають як за українські, так і за закордонні клуби. Та це ще не всі, на кого розраховує тренерський штаб. Відновлюються Тетяна Поляк і Дмитришин Діана, от, і Прокоп'як. Дай Бог, щоб вони до фіналу прийшли у форму, і ми на них теж розраховуємо. Прийшли багато молоді, ви бачите, бажають грати. І ну, треба їм допомагати, щоб вони особливо в техніці, що передача, пас, ловля і саме головне – це забивати м'яч у ворота. Тренувальний збір команда розпочала 22 вересня у Винниках. Тут гравчині згадують зв'язки, награють дії в захисті та працюють над швидкістю. Хочеться виступити там якнайкраще і показати всім, всьому світу, що ми сильні і що ми можемо. І тепер кожного разу ми зможемо виходити на Євро і грати, і показувати, що ми досить сильна збірна. Підсумком тренувань у Винниках будуть два контрольні матчі проти резервного складу збірної Польщі цими вихідними в Закопане. А вже за місяць гандболістки продовжать підготовку на наступному тренувальному зборі. Слава Україні! Героям слава! Алла Васьковська, Юрій Кість, програма «Очі». Можемо побажати лише нашим гандболісткам вдалого виступу. Дякую, що були разом з нами, що стежите за новинами разом з нами. На все добре!